На першому діловому новини. Мене звуть Ксенія Дворнікова. Вітаю вас. Справу про хабар у 5 мільйонів доларів за посаду директора Одеського припортового заводу передали до суду. Тепер її розглядатиме Вищий антикорупційний суд. Нагадаю, за даними слідства, торік восени очільник фонду держмайна запропонували 5 мільйонів доларів за, так би мовити, потрібну людину на посаді директора Одеського припортового. Саме голова фонду і подав заяву до відповідних органів. Відтоді і велося розслідування НАБУ та САП. А нещодавно трьох осіб затримали за надання першої частини хабара у 50 тисяч американських доларів. Чи пов'язаний футбольний клуб «Динамо» із «Приватбанком»? Окружний суд Києва буде вирішувати у вересні. За його чинною постановою, футбольний клуб бізнесмена Ігоря Суркіса не має зв'язків із націоналізованим банком. Однак чинний менеджмент «Привату» із таким твердженням не згоден. Тому 22 травня попросив суд ще раз переглянути своє рішення. Адже через нього у 2018-му А-банку та футбольному клубові «Динамо» Київ довелося стягнути – і вдалося стягнути із «Привату» 407 мільйонів гривень. Хоча і банк, і клуб належать родині Суркісів, яку офіційно визнали причетною до колишнього топ-менеджменту «Привату». Тому всі депозити Суркісів автоматично стали новими акціями «Привату». Голову НБУ накилим до Верховної Ради. Від Якова Смолія депутати хочуть почути звіт діяльності та оцінити його роботу. Відповідний проєкт постанови підтримав фінансовий комітет і порекомендував парламенту прийняти документ. При цьому у профільному комітеті пропонували прописати у постанові пункт про визнання втрати бездоганної репутації керівництвом НБУ. Утім, цю поправку комітет не підтримав. Натомість в ухваленому документі зазначається, що регулятор, коли проводив жорстку монетарну політику, не спромігся забезпечити стійкі темпи економічного зростання та відновлення кредитування економіки. Корупціогенні фактори знайшла НАЗК у законопроєкті про легалізацію грального бізнесу. Результати експертизи та рекомендації вже надіслані до профільного комітету парламенту. Зазначають, якщо законопроєкт стане законом без змін, у тому вигляді, який він має зараз, це може призвести до створення численних корупційних ризиків, а також завдати багатомільйонні збитки державі. У першому читанні документ ухвалили ще півроку тому, та й то з другої спроби, після численних доопрацювань. Домовилися, зали гральних автоматів будуть лише в готелях 3, 4 і 5 зіркових. Крім того, депутати планують дозволити роботу легальних класичних казино. Чиновники вже навіть підраховували мільярдні прибутки і заявляли про створення сотні тисяч легальних робочих місць. Та, очевидно, гральне лобі виявилося доволі сильним у стінах парламенту. Можновладці активно намагаються протягнути зміни, які фактично стимулюють монополізацію і, можливо, корупцію на ринку азартних ігор. Про таке навіть відверто заговорили представники профільного парламентського комітету. Зокрема, пропонується зберегти монополію лотерей на видачі ліцензій. Та й це ще не все, кажуть у експертному середовищі. Документ залишає безліч можливостей для нових видів напівлегальних заробітків на азартних іграх. Тож, хто виграє від кардинально зміненого численними правками закону – бюджет чи окремі учасники незаконного ринку? Питання залишається відкритим. А ось у чому одностайні аналітики, так це в тому, що можна забути про повноцінну легалізацію грального бізнесу та про 4 мільярди 400 мільйонів гривень, які було передбачено від легалізації азартних ігор у державному бюджеті на цей рік. Використання вітчизняного вугілля для виробництва електроенергії на українських ТЕС тепер у пріоритеті. Таке рішення ухвалив Кабмін. Україна не може купувати імпортний газ, коли шахтарі без роботи, бо не мають кому продавати вугілля. Принаймні, у такому переконані урядовці. А на думку прем'єра, пріоритетність на українських ТЕС підтримає українських шахтарів та збереже у галузі близько 20 тисяч робочих місць. Раніше Міністерство енергетики просило в РНБО тимчасової заборони на використання вугільними тепловими електростанціями, природного газу та мазуту як основного виду палива. «Укрнафта» знизила видобуток газу та нафти у травні. Викачали понад 96,5 мільйонів кубометрів блакитного палива та майже 129 тисяч тонн вуглеводнів. У компанії звітують, це менше відповідно на 1,7 та 1,3% ніж у травні минулого року.
У середньому щодоби діставали більш як 4 тисячі тонн нафти та 3 мільйони кубометрів газу. Знизилося виробництво через скорочення капітальних витрат та брак інвестицій. Утім, у компанії цьогоріч планують зберегти видобуток сировини на рівні 2019-го. Аеропорт Київ знову приймає міжнародні рейси, а от литовище у Львові все ще на карантині. Перший літак до української столиці зустрічали цієї ночі із Білорусі. А ще є рейси до Польщі, Німеччини, Великої Британії та Угорщини. Через карантин підприємство зазнає чималих збитків. Як планують вирішувати фінансові проблеми, моя колега продовжить. Міжнародне авіасполучення в аеропорту Київ поновили. Попри офіційну заяву литовища, що рейсів за межі України не буде до третьої ночі сьогоднішнього дня, учора за півгодини до півночі там приземлився пасажирський рейс із Мінська компанії «Белавія». А сьогодні зранку був ще один рейс уже з України до Білорусі. Є рейси до Польщі, Німеччини, Великої Британії та Угорщини. Польоти за кордон уряд дозволив із 15 червня. Однак аеропорт Київ сполучення не відновив через рішення міської влади та заборонила міжнародні рейси через високу захворюваність. Дехто із пасажирів про те, що нікуди не полетить, дізнався уже в аеропорту. Через пандемію у підприємства серйозні фінансові проблеми. Щомісяця литовище втрачає 27 мільйонів гривень. Про таке повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Можливо, підприємству доведеться звільняти людей, але це найгірший сценарій. Наступний варіант – це збільшення доходів за допомогою встановлення мінімальних фіксованих ставок на авіаобслуговування і закріплення на законодавчому рівні. Це рішення має ухвалити Кабінет міністрів, а також необхідно здійснити розподіл пасажиропотоку в київському авіаузлі між аеропортом Бориспіль і аеропортом Київ. Саме такий підхід, на думку фахівців, допоможе швидко відновити роботу авіагалузі після карантину. І це рішення також повинен затвердити уряд. Наші пропозиції місто вже передало до Кабінету міністрів. Ми будемо робити все, що від нас залежить, аби допомогти підприємству відновити повноцінну роботу. Зовнішня торгівля України падає. Імпорт скоротився на 9,3%, а експорт – на 1,7%. За підсумками січня-квітня Україна продала товарів на понад 16 мільярдів 85 мільйонів доларів, тоді як імпортували до країни на 16 мільярдів 760 мільйонів. Це офіційні статистичні дані. Динаміку, прогнози та перестороги будемо обговорювати із Ігорем Чаленком, головою Центру аналізу та стратегії. Почуємо і позицію Дмитра Крошки, голови Української асоціації аграрного експорту. Менш ніж за годину. Не пропустіть. Діяти самостійно та грати на випередження. Євросоюз переглядає глобальну зовнішню політику. На тлі кризи через пандемію COVID-19 і змін, до яких та призвела, Брюссель прагне більшої самостійності. Та бере курс на рівні умови і можливості з такими гігантами, як США та Китай. Євросоюз переглядає свою зовнішньоекономічну стратегію. Все на тлі зростання впливу на ринку Китаю, а ще дедалі більшу економічну ізоляцію Сполучених Штатів і кризу, спричинену пандемією коронавірусу. Під час пандемії порушилися глобальні ланцюги поставок. І тому зараз ми повинні ще раз обміркувати, з ким і як торгувати. Євросоюзу потрібно зменшити залежність від окремих регіонів та країн і діяти наполегливо та самостійно. Протягом останніх кількох років Євросоюз активно веде переговори про зони вільної торгівлі і вже досягли певних домовленостей із Японією, Канадою та країнами об'єднання Меркосур із Латинської Америки. Втім, окремі національні парламенти, зокрема Нідерландів, не квапляться ратифікувати угоди, бо остерігаються імпорту дешевих і неякісних товарів, які можуть заполонити європейські ринки та завдати шкоди місцевим виробникам, а ще відмову заокеанських партнерів удосконалювати технології виробництва.
Угода з країнами Латинської Америки уже застаріла. Документ, підписаний колись, не містив пунктів щодо стійкого розвитку та переходу на зелену економіку. Один з найбільших торговельних партнерів ЄС – Сполучені Штати, дедалі частіше переходять у міжнародних відносинах на двосторонніх засадах, нехтуючи глобальними договорами. Нещодавно Дональд Трамп заблокував механізм розв'язання конфліктів у світовій торговельній організації. Та попри все, кінця глобалізації експерти не вбачають. Ми перебуваємо на іншій фазі глобалізації. Що дійсно має місце у світі – це криза глобальної системи управління економікою. Країни й надалі взаємозалежні одна від одної, хоча цей зв'язок і дещо послаб. Нам потрібні нові інститути, які здатні оперативно реагувати на зміни, що відбуваються в міжнародній спільноті. Саме в якості такої інституції позиціонує себе нині Єврокомісія і вже запустила нову серію переговорів, у яких беруть участь як країни-члени ЄС, так і представники ділових кіл і громадянського суспільства. З торговельною політикою обіцяють визначитися до кінця поточного року. Компанія-оператор «Північного потоку-2» подала апеляційну скаргу у суд Дюссельдорфа. Йдеться про рішення Федерального мережевого агентства Німеччини. Раніше відомство відмовилося виводити проект з-під дії оновленої газової директиви Євросоюзу. За нею щонайменше третину потужностей газогону, який пролягає за межами ЄС, слід віддати внутрішнім операторам. Нагадаю, «Північний потік-2» – це труба, якою Росія дном Балтійського моря планує постачати блакитне паливо до Європи в обхід України. Сполучені Штати, які виступають проти проекту, запровадили торік санкції проти всіх причетних до будівництва. Швейцарська компанія-підрядник «Allseas», яка прокладала труби дном моря, згорнула потужності та вийшла з проекту. Терміни запуску Nord Stream 2 в експлуатації відкладали на невизначений термін. На цьому все, але ще більше цікавої та важливої інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.net.ua та YouTube-каналі Першого ділового. Залишайтеся із нами, щоб бути першими.